Всім привіт, всім доброго ранку, ми тут. Привіт, привіт, так? Ми тут собі зварили хінкалі і зараз будемо їсти. Тож, хто їсть, всім смачного. Молоде. Я перший з'їм. Ну, давай. Давай, я казав, хто перший з'їв. Але в нього є фора на один. Так. Так, але помаленьку їсти. Так, ви дво, от ти помаленьку, бо Арсен помало їсть, а ти помаленьку їсть. Так, бо я хочу вибрати. Ну так, але добре треба жувати, він добре жує. А ти хочеш виграти і просто глотаєш. Бо та побуже йому. А, все. М'ясо втікло. Ми тут коктейль будемо робити. У нас тут чорниця, ківі, клубніка і трошки апельсину. Зараз ми це все залиємо йогуртом. Арсене, чого ти плачеш? Все, коктейль готовий. Будемо пробувати? На! Де ти є? Давай. Смачно? А можна чи ні? Можна. Да. Арсен, та чекай, ну Злата теж хоче попробувати. Като смакота получилося. Треба знайти трубочки. Зараз я вам. На. Де дай Златі? Злата! Діти, а хто це все буде прибирати? Ці всі конструктори, ці всі піраміди? А? А це що таке? Це от Арсене. Арсене? А що тут таке з тобою? Це є коктейль. Та я зрозуміла, що це коктейль. Куди руки витирати? А на що ти порозливав той коктейль? Такий виглядає, як кров. Ага. Іди, іди. Ой, Арсенко. Чекай. Де є салфетка? Ну, зробити браслетик. Як мій браслетик? Оце! Надо оце! Іди це. Так, в мене тут трошки бардак на кухні. Треба тут зараз все помити. І вже морозиво нам десь хватило. Не знаю, на три дні чи на скільки. Класне дуже морозиво. Що таке? Ти що далі брудний, Арсене? Зараз буду посуду мити. Ну, їдь. Ми вийшли на вулицю погуляти. Андрій залишився вдома, бо тому що його голова болить. Я йому дала спазмолгон. Він заснув, спить. А я от вдягнула дітей. І йдемо трошки погуляємо. Від тих нічників перегоріла лампочки дві, і я йду ще в магазин, щоб лампочки купити, треба молоко купити, бо хочу ті вафлі зробити, а там треба до того, до тих вафель, молоко. Злата і Арсен взяли. Арсен, їдь. Мотоцикл і самокат. Давай, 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 їдь, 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 їдь. Доганяй, Злато. Перше, як тут були ями, то машини взагалі не ганяли. А тепер зробили дорогу і так машини ганять, просто капець. Що, що? Так. На тобі ще одну рукавицю, тримай. Чекай, треба самі. Та ти не так її надягаєш. Купили тут молоко, хліб білий, чорний. І трошки попкорну. Бігають. Злата туди пішла. На турніки. Арсен куди?
Ага. Привіт. Злата, так високо, будь ласка, не піднімайся. З'їжджай. Молодець. Такий смішний в тому комбінезоні. Я тут лежу, озеро пчихну. Бо мене щось нуде, щось мені якось так недобре. Дивлюся, Арсенко машинками бавиться. Зараз мама приїде зі сестрою і з чоловіком. До нас. Ні. Що ні? Зараз баба приїде. Ні. Що ні? Ти зламав машинку. Машинка працює? Я не вам показую машинку. Покажи машинку. У тебе на кофті пише хі-хі. Арсенко. У мене там є сухарики. І Андрій пішов. Що нема? У нього сьогодні все нема. Андрій пішов мені за кефіром нежирним. А то я вже щось навіть боюся їсти. А то є місяць, та, а там зірочка. Він на нічник показує. Є? Угу. А там зірочка є. Бачиш? О, там є. Місяць зірочка. Ми хочемо присвоїти сюди одну і на другу стіну. Що? Що та є піпів? Присвоїти, що вони собі тако просто включили і виключили. Купив? Але 1%. Ну, добре. Хай буде. Так, пропустіть мене. Де? Я йду до кухні. Дати тобі трошки, дати тобі кефірчику? А де мій кефір? За дітей. Це що? Угу, що мені хінкалю не вистачало. Так, мені треба кружку. Кружку. І мої сухарики. Ото смачна вечеря.